Юрій Чаришніков, який є легендарним у Львові художником, і виставляється зараз у галереї Гаррі Боумена. Але я одразу про легендарність. Яким чином це складається? Пане Юрію, якщо б, наприклад, не склалося так, що не довелося покинути колись Львів, чи воно би було легендарно так? Чи є пророк у своїй вітчизні, чи ні? Ні, напевно, немає. Це перше. А друге, ніякого прагнення до легендарності немає, ти просто працюєш. Одне закінчується, друге починається. І це процес. Ми ж всі існуємо в процесі. Ми навіть не думаємо про це. Настільки це геніально все придумано, наше існування. Ми існуємо в русі, який ми навіть не бачимо. Це все зверху, ритми, техніка якась жахлива. Це все зверху. Добре змазано. Це все зверху. Художники, а ми в процесі. Художники можуть цей процес деколи там усвідомити? Так, безумовно, але ті результати, які ми бачимо зараз, вони говорять про руйнування, скоріш всього. Не будівлю, а руйнування. Руйнування чого? В яких рамках? Руйнування себе. Руйнування себе. Це такий історичний період? Так, безумовно. Які результати, з якими ми прийшли в нашу цивілізацію? Це світовий процес такий, чи це країни? Абсолютно, абсолютно, все пов'язано. Все пов'язано. Якщо... Зараз немає провінції, як такої. Немає. Якщо вас правильно... Стільки інформації. Так, якщо вас правильно цитувати, то ви, власне, виходячи з цього, захоплюєтеся цими дурницями, які робить людство, так? Не зовсім, не зовсім. Тому що там проходить в цьому циклі, проходить тема гуманіста. Людина, яка це написала, яка створила, людина, яка це бачить. І саме жахливе те, що вона приходить до висновку, що вона теж дурень. В цьому циклі це ми маємо на увазі «Корабель дурнів» Себастьяна Бранте, так? Бранте. Який зараз так само один з трьох циклів, які можна побачити так. У галереї Гаррі Боумена. Так. Так само там є частини циклів «Старий заповіт» книги царів і «Записки божевільного». Вони якось тематично об'єднані. Поки ви будете на це відповідати, наші глядачі зможуть переглянути, до речі, те, що виставляється у Львові. Абсолютно ні, не пов'язані. Ну, мене завжди цікавила тема влади, і виникає тема трьох царів. Угу. Вчора я читав, перед сном читав прекрасна річ. «Ублюдки» Вольтера. Є таке видання, класна книга, вона написана у 2002 році, і є переклад. Ну і це аналіз соло, автор соло. Те, що зараз ми маємо у світі, це жахлива картина в цілому. Ці три цикли... Так що я думаю, зараз така, я вибачаюся, найбільш вагома фігура – це Босх. Він виявляється вічним. Це переважно останні роботи, які львів'яни можуть побачити. Так. Чи можна сказати, що ви так наїжджаєте до Львова? Чи це буде правильний термін? Це важливо для вас? Так. Чому? Так. Мені Львів дуже подобається. Це унікальне місто, потім воно містичне. Дивовижно, воно не наші не схоже. Насправді так важливо. Після я був в Торонто зовсім недавно. Таких досвіду і навіть в Москві, скажімо, там, одна з останніх робіт, вже театральна спроба «Таганка». Так. Чим воно надихає цей Львів? Фантастичне місто, атмосфера самої архітектури. Я був в Торонто, чудове місто. До речі, там робили передачу, запросили мене. На телебаченні була передача на 45 хвилин. Якщо зараз вийде з Грошима, то ми будемо робити там спектакль. Трагічна доля, трагічна людина. Ну, це цікаво. Так що є на чим подумати через 2 місяці. По закадровій розмові ви сказали, що так вже трошки обережно ставитись до пропозицій театральних, але тепер заікнулися, що все-таки вийде спектакль, якщо будуть гроші. Який досвід попередній? Це були арабески Гоголя, так? Так, так. Який досвід, власне, з театру на Таганці? Ну, саме жахливий. А чому? Ну, добре, поки москвичі не чують, розкажіть нам, львів'янам. Тому що це працює колектив. І я подивився, як режисер працює з акторами. Режисер видатний, безумовно, персонаж. Це геній за життя, він несе свій бюст, це геній. І всі мусять знімати капелюхи і так далі. Ну, справа не в тому. Він мені сказав, ви знаєте, що я хитрий? Я кажу, да, я давно це побачив. Ну, справа не в тому. А справа в тому, як відтворити в сучасному театрі до Гоголя. Містика. Угу. Містична фігура. Ну, але це ж ваша тема. Так. Містична фігура. Я довго працював над цим. Це книга. З 80-х років, так? Так. Як відтворити?
Як відтворити? Ну, це як? Питання. Ну, я довго не міг теж знайти хід. І знайшов. Через що? Треба стати Гоголем. Супер завдання. Ну так, але це дуже, це дуже загальні речі. А що, що зробити, нам... щоб стати Гоголем? Трошки зійти з ума. Безумовно. Твереза людина не може це зробити. Це не можна придумати. Це були нічні запої з режисером? Ні, ніяк. Абсолютно. Абсолютно. Ну, ні, мабуть, я, звісно, жартую. Але я не знаю методів. Як зробити в театрі станції містики? Середовище, коли в спектаклі зайняті три актори, які грають Гоголя. Різного віку. Це перше. Друге, там дуже було взято багато моєї графіки, яке приймало участь в цьому спектаклі. Весь спектакль і костюм були зроблені на шовку. Шовк найтончіший. І шов такий грубий. І гра цих матеріалів при освітленні давала цікавий ефект. Ну, вийшло в результаті. А на цьому шовку ще були малюнки величезні. Гоголь, Поприщен, цар Микола Перший. Фантастика. Ні, розумію, що це... Задоволення, коли ти малюєш на... Просто такі творчій розміри. Людині легше перейнятися просто. Не це, потрібно якимось звісно, окремо, це невдячна справа, коли ти про художні твори говориш словами, їх якось дистанційно описуєш, але все-таки. Ну, але врешті вийшло. Успіх. Це був успіх, так? Успіх. Ну, я думав, що буде провал. Я сидів на останньому ряду, коли була прем'єра. Я думав, що це кінець буде. А для художника важливо мати якісь там психологічні якості, окрім таланту і спорідненості з матеріалом, який ставиться на сцені, щоб співпрацювати в колективі театру? Чи не дуже важливо? Ну, я можу сказати, що актори... Суперечки були? Ні. Я розкажу. Коли вже майже закінчилися спектакль, актори сказали, наш художник. І от зовсім недавно мені в Штатах переслав свої дві збірки поетичні. Цимбалюк Сергій, який грав одного з Гоголів. Так що контакт був, але там велика деспотія режисера, як і в кожному театрі. Це досить, я би не міг так працювати. При цьому режисер, напевно, за все відповідає остаточно. Все разом. Він і директор, тому що економічна сторона театру досить складна. Досить складно вижити зараз. В Москві 500 театрів. 500. Конкуренція. Величезна конкуренція, і є здібна молодь, безумовно. З усієї країни приїжджають люди, актори талановиті і так далі. Цикли, які представлені у Львові зараз, критики вже називають багатошаровими та технічно досконалими. Ну це так, тільки деякі такі описи того, що ви зробили. Чи є у вас учні в Україні, ні. Чи можливо... Слава Богу, я викладав якийсь час. І, слава Богу, я не маю справи з учнями. Але чимало молоді приходить і дивиться, і дивується, і якось надихається вашими роботами. По-перше, цьому не можна навчити. Потім, як казав Якутович старий, коли він розповідав про свого сина, він каже, я тільки подумаю, а він вже малює. Сергій. Не знаю. Це складно. Віддаєш дуже багато сил, результат майже нульовий. А ви себе чиїмось учнем з життя вважаєте? Не зовсім. Я думаю, що найбільший вплив у Львова, архітектури Львова, як і на Лисика. Це нас об'єднує з ним. В майстерні тут у Львові ви щось малюєте, робите? Малюю. Зараз олію. Я сьогодні робив олію, велику танець. І почав робити стару свою тему. Я так і не знайшов для неї такого фіналу класного. Це «Король і королева». А, ну, у мене таке матеріальне, таке організаційне запитання, але мене зацікавило це. Що стається з картинами, які зроблені тут у Львові? Особливо, якщо вони, напевно, великі. Частину я забираю, частина... Це проблема забирати чи привозити? Це ціла історія, безумовно. Недороблені, якщо тут доробляти. Дуже багато сказав про ці процеси, коли їм привозять величезні холсти. Це ціла історія. Тим більше з Голландії. Ну що ж, шановні львів'яни, користайтеся з можливості, поки Юрій Черешніков тут у Львові не тільки присутній фізично і духовно, і містично, але і зі своїми полотнами, які зараз виставляються в галереї Гаррі Боумана. Перед тим, як ми з вами попрощаємося, все одно хотілося б, аби ви, можливо, якусь таку пораду від себе сказали тим людям, які, зрештою, приходять до цієї галереї, дивляться на ваші роботи і, можливо, якось хочуть щось для себе дізнатися, аж якось покращити, можливо, свої художні навіть навички. Ви, як вже класик сучасності, напевно, можете щось порадити. Куди їм звернутися чи
задивлятися далі на ці роботи, чи якось, ну, що робити людям, які захоплюються? Я надаю коментарі. Ви знаєте, коли перекладаєш малювання на літературу, ніби мову, це жахливо, це парадокс, і це жахливо просто. Я стараюсь не коментувати, ні, тому що це, ну, смішно просто. Тобто це якесь внутрішнє відчуття має бути в людини, внутрішні стежені, і тоді вже навчання професійне, ну, треба відчути все ж таки цю поетику. Ви питаєте, як ви почали робити Гоголя? Мені треба було знайти простір, поетичний стан цієї речі. І цим станом виявилося біле. Я зупинився на білому. І весь цикл, як спектакль на шовку білому і костюми, він збудований на білому. Тільки якісь акценти, як мухи, які плавають молодці. А вчитуватися багато доводилося в Гоголя? Перечитувати, це нічого не дає. Якісь нюанси біографії. Парадоксально. Тобто це питання не кількості, а якості. Так. Ви себе львів'янином вважаєте? Споміж... О, абсолютно. Абсолютно. Я хочу там. Наскільки ви себе вважаєте львів'янином? Я все допишу це. Що ж, львів'янин, легендарний Юрій Черешніков. Класик сучасного живопису. Так, подивіться на виставку, а також почитайте книгу з унікальним оформленням від видавництва «Граніте». Це книга Гоголя, яка отримала чимало нагород і світове визнання, як на мене, петербурзькі повісті, адже видавництво доклалося дуже сильно для того, аби власне в такому форматі і з такою унікальною графікою саме Гоголя видати. Дякуємо за те, що завітали. Дякую, до нас. Сподіваюся, що глядачі оцінять ті всі роботи, які ви виставляєте в нас у Львові. І за кілька хвилин після анонсу нашого конкурсу ми повернемось до студії. Повернемось.